Близько 7-ї ранку російські окупанти вдерлися до оселі делегата Курултаю Едема Дудакова. Його родинне обійстя у Бахчисараї оточили силовики, поки усередині не шпорили представники Центру по боротьбі з екстремізмом. На облаву прибув навіть сам начальник окупаційної управи Руслан Шамбазов, причетний до численних катувань та переслідувань кримських татар. Шамбазов не пустив до підзахисного адвоката Едема Семідляєва, якого також раніше заарештовував. Вам все надо сообщать? Вы кто вообще такой? Я адвокат, я представился. Докажу, что персонально жалобу на него напиши. В данный момент подъехал еще один адвокат, Эмине Ханум Рамилева, его тоже не пускают. То есть логика у сотрудников такая, что адвокаты должны у своих подзащитных находиться круглые сутки. Чуть ли не с ними спать в одном помещении, для того, чтобы успевать на все следственные мероприятия, которые будут с ними проводиться. Сам факт того, что в настоящий момент, на каком бы этапе ни проходили следственные действия в виде обыска или там осмотра помещения, недопуск адвоката, недопуск непосредственно профессиональных юристов-адвокатов, которые обязаны выполнять свою работу, на основании соглашений не допущены, и это является грубым нарушением права на защиту. Більше 2,5 годин окупаційні силовики нишпорили оселею Едема Дудакова, а його захисники не мали змогу проконтролювати, що саме робиться усередині. Мой отец постановление отказался расписываться, поэтому они копию постановления не вручили. Потом они зашли, начали обыск проводить дома, изъяли всю оргтехнику, потом почему-то начали производить обыск, там, ковыряться там в разных шифонерах, на полках смотреть, какие вещи там лежат. В общем, провели обыск во всех комнатах. Окупанти звинуватили Едема Дудакова у нібито розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Заявили, що коментар під постом у соціальній мережі, датований ще 2017 роком, це злочин, що триває. У чорних мішках окупанти винесли з оселі Дудакова комп'ютери, мобільні телефони та іншу електроніку. В оточенні групи камуфльованих силовиків і співробітників так званого Центру делегата Курултаю повезли до окупаційного відділку поліції Бахчисарая. Allah yardımcı olsun. Позор, позор! Автозак з Едемом Дудаковим супроводжували кілька автівок. Одна з них – сірий позашляховик з силовиками, чомусь має українські номерні знаки із київською реєстрацією. Синьо-жовтий прапорець завбачливо приховали чорною стрічкою. Упродовж доби Едема Дудакова триматимуть у кімнаті для адміністративно затриманих. Покарання в окупаційному суді оберуть у п'ятницю. Передбачено штраф від 10 до 20 тисяч рублів, до 100 годин виправних робіт або ж до 15 діб адмінарешту. Эдем Ага чувствует себя более-менее удовлетворительно. Единственное, я так понял, поднялось давление, да, у него? Да, поднялось давление, наши уши заложило. Да, заложило уши, но лекарства у него были, он выпил. Всем передает слова благодарности за поддержку, за то, что Джемат собрался. Делегат Курултаю Едем Дудаков упевнений, так зване розпалювання ворожнечі – надуманий привід. Своє затримання він пов'язує із неприйняттям та критикою окупаційної влади, репресій, які вона чинить щодо кримсько-татарського народу та знищення культурної спадщини корінного народу. Зокрема, висвітлення злочинного руйнування ханського палацу. Владислав Стужук, Заман, АТР.
Відверта помста за активну громадянську позицію. Перша заступниця міністра закордонних справ України Емінє Джепар прокоментувала обшук та затримання делегата Курултаю Едема Дудакова. У коментарі «Крим Реалії» вона наголосила, що подібні дії окупантів у Криму є системними та тенденційними. Джепар заявила, що МЗС України звернеться до міжнародних партнерів із закликом посилити тиск на Росію через такі дії. Те, що ми сьогодні бачимо з погляду обшуків у будинку Едема Дудакова, є системними та тенденційними речами, які повторюються не перший рік і мають дуже чіткі завдання. Завдання номер 1 – це переслідування людей, які мають активну позицію. Завдання номер 2 – занурити решту в параліч від страху. Завдання номер 3 – зачистити будь-який опір. Укотре країна-окупант вдається до переслідування та залякування кримських татар. Так, затримання в окупованому Криму Едема Дудакова прокоментувала уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. На своїй сторінці у Фейсбуці вона закликала міжнародну спільноту відреагувати на неправомірні дії окупаційної влади та посилити тиск на РФ з метою припинення порушень прав людини у тимчасово окупованому Криму. Наголошую, обшуки у помешкання громадян України в тимчасово окупованому Криму суперечать міжнародним нормам та є прямим порушенням статті 5 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до якої кожній людині гарантовано право на особисту недоторканність, та статті 8 Конвенції право на повагу до приватного і сімейного життя. Народний депутат України Рустем Умєров, коментуючи затримання делегата Курултаю Едема Дудакова, закликав міжнародну спільноту звернути увагу на масові та системні переслідування усіх неугодних окупаційній владі Росії. Едем залишився жити в тимчасово окупованому Криму та був активним борцем за збереження культурної спадщини кримських татар. Зокрема, він публічно говорив про цілеспрямовані спроби знищення окупантами ханського палацу в Бахчисараї, єдиного зразку кримсько-татарської палацової архітектури. Цю пам'ятку дивом вдалося вберегти упродовж тривалого колоніального правління Російської імперії та СРСР. Закликаємо міжнародне співтовариство звернути увагу на масові та вже системні переслідування всіх неугодних окупаційній владі Росії. Єдність не на словах, а на справі. Верховна Рада України передала майно Кафедрального собору святих рівноапостольних князя Володимира і княгині Ольги у Сімферополі у державну власність. Таке рішення підтримав 271 народний депутат. Цей собор за договором від 2001 року у Фонду майна Автономної Республіки Крим орендувала Українська православна церква Київського патріархату. Наразі Православна церква України. Окупанти у 2019 році через незаконні рішення так званих судів передали майновий комплекс собору до окупаційного міністерства майнових та земельних відносин. А на Кримську єпархію, і зокрема на митрополита Сімферопольського і Кримського Климента, окупаційна влада почала тиск, знищуючи майно собору та забороняючи там богослужіння. Фактично, приміщення Кафедрального собору і інших споруд, що на законних підставах перебувають в користуванні Кримської громади ПЦУ, свавільно захоплено. При цьому було пошкоджено і знищено цінне церковне майно. Причиною таких дій РФ стала відмова Кримської єпархії ПЦУ здійснити незаконну перереєстрацію відповідно до законодавства РФ. Натомість глава єпархії, митрополит Сімферопольський і Кримський Климент, незважаючи на постійний тиск, активно підтримує українських політв'язнів в Криму. Наразі, наприклад, митрополит Климент є громадським захисником Владислава Єсипенка. Внаслідок ухвалення проекту постанови 3447 буде створено передумови для відновлення порушених прав громадян ПЦУ на Кримському півострові. І це українська будівля, так само, як і Крим український. І ми маємо обстоювати інтереси нашої держави на тимчасово окупованій кримській землі, в тому числі наші майнові інтереси. Але це більше, ніж про храм. Це більше, ніж про будівлю. Це про українську громаду в окупованому Криму. Це про осередок українства, бо на подвір'ї цього храму лунає українська мова під час богослужінь. Коли Великдень, коли інші свята, вона більше ніде в Криму вже не лунає. Сьогодні зранку знову в Криму були зачистки. Я хочу сказати, що дії
держави-терориста на тимчасово окупованих територіях нічого спільного не мають з таким поняттям, як процесуальні речі. Це зачистки і облави. Вони захопили Едема Дудакова, делегата Курултаю кримсько-татарського народу, і зараз його заарештували. Так от, я про що? Про те, що там всі мають надію і віру в Україну, що ми визволимо Крим. І їх дуже турбує те, що зараз коїться на наших кордонах. Давайте показувати на справах нашу єдність. Наймасованіша ворожа атака за останні 3 роки. Російські окупанти завдали 3 десятки важких артилерійських ударів по усіх напрямках. І це лише за ранок четверга. Застосували гармати калібру 122 мм, ствольну артилерію 152-го калібру та іншу зброю. Поранено українського воїна. Били також і по цивільним. Важкими снарядами пошкодили будівлю дитячого садочка у Станиці Луганській. 3 цивільних зазнали контузій. Інформують у штабі Об'єднаних сил. Крім того, пошкоджено залізничну станцію та депо, знеструмлено половину селища. Українські військові оперативно евакуювали цивільних до укриття. Все хорошо. Люба, идите со мной. Я надеюсь, что, тут, слава богу, никого не было, да? Я тоже надеюсь. Смотри, дырка аж тут. А ну, иди до дырки. 4 наката. Під обстріл окупантів потрапила і школа у Врубівці на Луганщині. Туди ворог ударив одразу після Станиці Луганської. Під час атаки усередині було 30 учнів і 14 людей персоналу. Про постраждалих не повідомляється. Також пошкоджено газогін та цивільний будинок. Слід зауважити, що Врубівка розташована у більш ніж 10 кілометрах від лінії фронту. Під ворожий артилерійський удар потрапили також Старий Айдар і Лобачеве, також на Луганщині. Серед цивільних ніхто не постраждав, а місцева військово-цивільна адміністрація закликає людей бути поруч із укриттями і не залишати домівки. Також під обстрілом на автобусній зупинці Мар'їнки поранення зазнала літня жінка. Напередодні у бік Станиці Луганської та Новозванівки били з 82-мм мінометів. Поблизу Лобачевого та Водяного скидали з безпілотників гранатометні постріли ВОГ-17 та ВОГ-25. В українському війську заспокоюють, ситуація контрольована. Ворог дістав відсіч вогнем. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Об'єднані сили виконують взяті на себе зобов'язання щодо дотримання мінських домовленостей та знаходяться в готовності до своєчасного і адекватного реагування на потенційні загрози з боку ворога. Зберігайте спокій та вірте в Збройні Сили України. Росія прагне спотворити реальність і звинуватити в обстрілах Україну. Але це їй не вдасться. Міністр закордонних справ України прокоментував масований обстріл прифронтових населених пунктів російськими найманцями. Вже звернулися до всіх міжнародних партнерів із закликом негайно засудити це серйозне порушення мінських домовленостей з боку Росії. Невдовзі в Нью-Йорку почнеться, можливо, вже розпочалося засідання Радбезу ООН, де це питання так само буде обговорене. Ключове зараз зафіксувати для всього світу, що ці снаряди прилетіли з тимчасово окупованих територій України, які контролює Росія. Тому що зараз російська пропаганда намагається спотворити реальність і звинуватити Україну в обстрілах, але ми переконані, що їм не вдасться це зробити. Україна, Польща і Велика Британія створюють новий альянс. Про це на прес-конференції з главою МЗС Британії у Києві повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Новий тристоронній формат співпраці покликаний зміцнювати безпеку у регіоні та розвивати торгівлю між державами. Він ґрунтується не на локальній географії, а спільних принципах України, Польщі та Британії, додав міністр. Спільна заява 3 міністрів закордонних справ про це невдовзі з'явиться на офіційних сайтах 3 відомств.
Велика Британія та Польща стоятимуть пліч-опліч з українським народом у зусиллях із захисту суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Польща та Велика Британія допомагатимуть нам обороняти нашу державу. Також ми зосередимо свої зусилля в трьохсторонньому форматі на економічній, торговельній, енергетичній співпраці та боротьбі з дезінформацією. Окрему увагу три наші країни будуть приділяти підтримці Кримської платформи. Понад 33 тисячі випадків COVID-19 за добу зафіксували на вільній території України. 259 людей померли від цієї хвороби. У червоній зоні епіднебезпеки залишаються 5 областей – Закарпатська, Івано-Франківська, Луганська, Рівненська та Хмельницька. У жовтій – Полтавська, Харківська та Київ. Інші регіони на помаранчевому рівні епіднебезпеки. За даними сайту Worldometers, Україна опинилася на 4-му місці в Європі за добовою смертністю від коронавірусу. Найбільше нових випадків виявили у Німеччині, Росії та Бразилії. У МОЗі нагадали, що найефективніша профілактика від COVID-19 – це вакцинація. Це вакцини від ковід – Модерна, Pfizer та Коронавак, які є в доступі в кожному пункті щеплення та центрі масової вакцинації для всіх бажаючих старше 12 років. А от для амбулаторного лікування COVID-19 в Україні уже доступний препарат Paxlovid. За результатами експертизи його допущено до екстреного медичного застосування. МОЗ уже підписало контракти з виробником препарату компанією Pfizer на постачання в Україну 300 тисяч курсів Paxlovid. Це ще один препарат для амбулаторного лікування COVID-19. Який запобігає погіршенню стану та переходу захворювання із легкого ступеня тяжкості до середнього та важкого, в першу чергу для пацієнтів з груп ризику. Оскільки лікарський засіб вже допущено до екстреного медичного застосування, ми розпочинаємо узгоджувати графік поставки препарату в Україну, про який поінформуємо додатково. Тим часом в окупованому Криму заявили про майже 2000 нових випадків ковіду. 12 людей на півострові не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Протест у канадській столиці не вщухає. Його розпочали далекобійники наприкінці січня, виступаючи проти обов'язкової вакцинації. Згодом до них приєдналися інші люди. Вони продовжують блокувати центральні вулиці міста, розмахуючи прапорами та вимагаючи від уряду Джастіна Трюдо послабити карантинні заходи. Я вийшов заради майбутнього моїх племінників та племінниць. Вони теж хотіли прийти, але не змогли. Тому замість них я взяв Джері. Настав час змінити політику. Повернімося до нормального життя. Далекобійники також частково блокували міст Амбасадор, який веде до найжвавішого КПП на кордоні зі США. Блокували вони і 2 інші переїзди, але згодом, після того, як їм пригрозили штрафами та тюремним ув'язненням, вони роз'їхалися. Тим часом голова поліції Оттави подав у відставку після критики за те, що він не зміг зупинити протести, які паралізують середмістя столиці уже кілька тижнів. Пітер Слоулі заявив, що зробив усе можливе, проте багато хто був незадоволений тим, що поліцейські надто поблажливі до протестувальників. Утім, самі мітингарі кажуть, що треба зосередитись не на невдоволених, а на обмеженнях, адже саме вони, мовляв, завдають найбільшої шкоди. За ці 2 роки через самогубство я втратив більше друзів, ніж за все попереднє життя. Мої брати втратили роботу, тому я тут. Я тут, щоб разом стояти за мир, любов та єдність і кричати про свободу так голосно, як тільки зможу. Вони мають відмовитись від обмежень. У понеділок прем'єр-міністр Джастін Трюдо задіяв закон про надзвичайні ситуації. Це зупинить фінансування протестувальників, а також дозволить направити у провінції та округи федеральну поліцію. Варто зазначити, що протести у Канаді спровокували подібні виступи і в інших регіонах світу, включаючи Європу та Нову Зеландію.